Сергій Кривонос є з нами на зв'язку, генерал-майор запасу Збройних сил України. Дякуємо також нашим коментаторам, які є з нами в чаті, пишуть свої думки. Залишайте коментарі, ми їх обов'язково зачитаємо. Якщо маєте запитання до гостей, теж можете їх адресувати. Пане Сергію, ось ця терористична атака, яка сьогодні в Харківській області відбулася, що росіяни нею хочуть добитися? Били прицільно по цивільних людях? Абсолютно вірно. Завдання номер один – як можна більше людських жертв. Мета номер один – дестабілізація ситуації в країні, і вони не зупиняються ні перед чим. Завдання номер один з боку держави – зробити жорсткі висновки з цієї ситуації. І перше, ті, хто винні в цьому, а це безпосередньо ті, хто були інформаторами, і це можна вирахувати, хто здавав інформацію росіянам, мусить бути покарані. Причому покарані довічним ув'язненням, що питання стоїть про знаєте, підняття рівня відповідальності, збільшення рівня відповідальності за державну зраду і без права помилування, без права обміну. Оце завдання номер один. Коли людина, яка працює на ворога, буде розуміти, що якщо його викриють, а рано чи пізно його викриють, буде сидіти довічно без права амністії, це може змінити ситуацію. Скажіть, будь ласка, а як взагалі от міг відбуватися оце наведення цього Іскандеру російськими окупаційними військами? Я чому це запитання задаю? Тому що ну, хочеться зрозуміти, якими діями зараз наша держава може оперувати стосовно тих злочинців, тому що ми злочинці, які запускали цю ракету, тому що ми вже не раз чули про те, що як тільки в російських тилах раптово будуть великі проблеми, а можливо вони будуть просто гинути на вулицях, російські пілоти, які керують літаками, які відправляють ракети на нашу територію. Зрештою, люди, які безпосередньо працюють у цих іскандерах. Наскільки це зараз можливо таким чином також діяти? І наскільки це правильно буде діяти з нашого боку, відшуковувати цих людей, які, очевидно, мають в Росії якісь родини, мають якісь зв'язки, можливо, мають навіть якесь цивільне життя. От що з ними треба робити? Ну, ви вже самі відповіли на свої питання. Питання відповіли на питання. Ви абсолютно правильно все сказали. Якраз це завдання певних спецслужб, починаючи від ГУРа, закінчуючи службою зовнішньої розвідки, якраз працювати на території ворога. Ефективно, тихо, без пафосних піарів, без роликів для Ютуба, без незрозумілих десантів на 3 хвилини і не більше, а що далі. Тому якраз оце завдання номер один – тихо робити свою роботу. Ну, давайте з вами проаналізуємо лінію фронту і почнемо зі сходу, саме з Харківського, Куп'янського напрямку. Що там, на ваш погляд, відбувається і чи може оцей удар означати те, що у найближчий час російські окупаційні сили там спробують активізуватися? Адже ми вже не перший місяць, і багато експертів про це говорить, знаємо про велике скупчення військ саме на тому напрямку з боку окупантів. Ну, удар одної ракети по цивільним абсолютно ніяк не показує готовність ворога до великого наступу. А те, що ворог має там певні ресурси і резерви, в першу чергу на Воронізькому напрямку, про це я говорив ще з початку літа. І вони продовжують їх нарощувати. І навіть зараз, закінчивши формування певних танкових частин, станції розгрузки цих частин – це якраз станція Кантемірівка, це якраз також Воронізький напрямок. Ворог не залишає свого бажання і таких амбітних планів щодо, в першу чергу, блокування Харкова, блокування з Харківського напрямку. А чи буде він йти далі на штурм Харкова чи ні, вони сподіваються все ж таки, що вони зможуть притиснути Збройні Сили України і, захопивши певну кількість територій, все ж таки посадити український уряд за стол перемовин на вимогах Російської Федерації. Що стосується наразі Куп'янського напрямку, ворог не веде наступальних дій, ведуть бої місцевого значення. Моє було бажання, аби керівництво Збройних сил, я неодноразово на це вказував і керівництво Збройних сил, аби все ж таки було покращена ситуація щодо фортифікаційного обладнання місцевості. Тут нема ніколи, знаєте, рівня досконалості, бо треба робити завжди більше і більше. Як показує навіть наш не завжди позитивний, але між тим досвід наступальних дій на Запорізькому напрямку, те, що якщо оборона насичена
інженерними фортифікаційними спорудами і мінними полями. Це дуже, дуже затрудняє просування ворога, але це йде в комплексі. Бо самі по собі споруди ніякого навантаження не несуть, якщо вони не прикориваються вогнем піхоти і артилерії. Тобто ми таких ліній оборони, ну, росіяни їх називають лініями Суровікіна, у нас такого немає настільки масштабного, правильно я розумію? Ні, неправильно. Питання достатньо провокаційне, але між тим я відповім. Роботи йдуть, я просто скажу, що немає, знаєте, досконалості в тому розумінні, що їх робити ще треба більше, більше і більше. Кожна територія України на тих напрямках, де ворог може наступати, мусить бути підготовлена. І не в останній день, знаєте, як ото потяг відходить з Львівського вокзалу, і всі біжуть з речами, кидають туди вже свої мішки. Ні. А заздалегідь все підготувати, аби воно було завжди готове. Якраз десятки, а то мільйони кубометрів викинутої землі – це якраз краще, ніж квадратний метр викинутої землі для могил українських воїнів. Якщо говорити загалом підготовку України до зими, до опалювального сезону, президент Володимир Зеленський сьогодні якраз говорив про те, що взимку по Україні буде багато атак з різних сторін, різних видів російських ракет та дронів. Тобто це те, до чого ми готуємося як сторона у цій війні. І це зрозуміло, про це багато експертів говорили, і з вами ми в попередніх ефірах теж цю тему зачіпали. Я би хотіла, щоб ми подивилися ще одну цитату теж президента України. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, сказав він, то до 2028 року Кремль зможе відновити розбитий ними військовий потенціал, і ОРФ буде достатньо сили атакувати країни, які є у фокусі російської експансії. Окрім України, це точно країни Балтії, точно це ті країни, на території яких присутні російські контингенти. Пане генерал, що ви думаєте про це? Тобто, чи вважаєте, що цей потенціал справді є настільки загрозливий? І ну, яка наша роль в цьому всьому? Що ми можемо з цього винести? Ну, питання підготовки до зими треба було піднімати не в жовтні місяці, а, як ми з вами обговорили, ще безпосередньо в квітні місяці. І готуватися до цього треба було заздалегідь. А що стосується підніманням питання, хто, коли росіяни потім підуть, якщо чесно, то на даному етапі давайте спочатку розберемося з власними проблемами. У нас достатньо ніж проблеми, серйозна загроза наступу Російської Федерації, тому завдання номер один – не розповідати, що вони далі підуть. Це вже завдання дипломатів, а завдання номер один – треба якісно, професійно готувати власну країну до оборони. А це фактор трьох, це успіх полягає від трьох факторів. Люди, гроші і час. Люди навчені, мотивовані, підготовлені, які в будь-який момент можуть функціонально і якісно виконувати свої обов'язки не тільки в лавах Збройних сил, але й на керівних посадах певних підприємств і на самих підприємствах, починаючи від рядового токаря, закінчуючи комірником. Гроші або ресурси – це те, на що ми мусимо звернути увагу, бо якщо нам кажуть, то 5 мільярдів нам ЄС поки що не може дати, чи дасть, чи не дасть. Якщо порахувати кількість корупційних скандалів, в яких Україна втратила гроші або дала можливість їх витратити на всякий непотріб з точки зору військового під час війни, то я думаю, що цифра буде значно більше, ніж 5 мільярдів. Інколи треба зрозуміти, що Україна стоїть, ну, мінімум по коліна в власних грошах, але при цьому це ганять гроші. І коли нам розповідає влада, що не нам, а західним засобам масової інформації, що от у нас корупціонери не крадуть західні гроші, а крадуть власні гроші, ну, по-перше, це смішно, а по-друге, дивіться, простий приклад, ну, візьмемо місто Львів. У місті Львові достатньо величезна кількість військових, які там готуються, займаються там в межах Києва. Юридично вони приписані до Львова. І фінансові установи їхні також приписані до Львова. І безпосередньо податки платяться що? У місцевий бюджет Львова. Так це виходить, західні гроші йдуть на зарплатню військовим, які рахується, ну, дислокується у Львові, і західні гроші, з західних грошей платиться гроші місцевий бюджет. Тому ми залежимо достатньо серйозно від західних грошей. І казати, що ми там крадемо тільки свої гроші, ні, частково ті, що крадуть гроші, це гроші безпосередньо і західні.
Наразі третій компонент, про який ми говорили, це час. Часу у нас не так і багато, але якщо використовувати кожен день якісно, з метою підготовки населення, територій до війни, то ефект буде значно більший. І коли нам розповідають, що не на часі критикувати, питання ж не в критиці, питання визначені тих пріоритетів, які ми мусимо виконувати в першу чергу. Бо на війні можна займатися будь-чим, але треба зрозуміти, що займатися якраз треба тим, що тобі знадобиться в бою в першу чергу, дозволить виконати завдання і вижити. Оце завдання номер один, що треба зрозуміти. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. Хочеш жити на війні, ти мусиш готуватися до війни, воювати і відпочивати. Оце три фактори, які мусять бути для армії не більше, не менше. Пане генерал, ви зачепили оцю тему корупції, яка для багатьох, і в тому числі західних наших партнерів, є доволі дражливою історією. І от зараз останні тижні вони проходять під таким інформаційним знаком того, що лунають звідусіль, із в тому числі Сполучених Штатів Америки, від політичних сил, які протистоять Джозефу Байдену, такі думки, що треба, якщо не припиняти військову допомогу для України, то її суттєво обмежувати. Цього тижня про призупинення допомоги військової заявила президентка Словаччини. В них там виборчі колізії, але тим не менше. А що буде, якщо це таке, знаєте, питання, яке гуляє, мені здається, у багатьох трамваях, тролейбусах та на ринках серед простих людей. А що станеться, якщо раптом припиниться військова допомога для України? Чи це взагалі можливо? Якщо це в якомусь форматі можливо, а що далі буде? Гарне питання. І на даному етапі я не бачу загрози 100% припинення допомоги з боку наших західних партнерів. Можуть бути певні обмеження, можуть бути перестороги і вимоги покращити боротьбу з корупцією, але між тим є певні прошарки серед політиків, ті, що нас підтримують, які чітко стоять за продовження матеріальної і технічної допомоги для України. Тому давайте навіть в гіршому варіанті не розглядати, бо наразі це спекулятивна тема, в першу чергу, для тих політиків, які очікують в Європі або в Сполучених Штатів майбутніх виборів. Так чи ні? Бо вони намагаються, бо їхні опоненти будуть використовувати головний аргумент, а на що витрачаються американські, наприклад, гроші, якщо їх крадуть в цьому безпосередньо в Україні. То можна аргументовано достатньо відповісти, а скільки грошей накрали в тому самому Афганістані афганські політики, і чому до того мовчали американське суспільство, американські політики. Бо якась провина в корупційних складових в Афганістані лежить не тільки на республіканцях, але ще й лежить на демократах. Цього тижня у Російській Федерації, і от сьогодні, мені здається, відбулася кульмінація, знову почали активно мусувати тему стосовно потенційного ядерного удару. Почала все пропагандистка Маргарита Симоньян, яка пропонувала там над Сибір'ю взірвати ядерну бомбу і таким чином покласти усю радіоелектроніку всього світу. Це доволі навіть так, скажімо, м'яко кажучи, контроверсійно сприйняли у самій окупантській федерації. Але от сьогодні Путін в тому місті, де він любить перебувати, в Алдаї, на якійсь конференції, також почав розповідати, що якщо хтось захоче атакувати Російську Федерацію з застосуванням ядерної зброї, то він отримає відповідь, яка буде несумісна з виживанням тої держави, яка буде атакувати Росію ядерною зброєю. Чому вони знов почали про це говорити? Це черговий спосіб вийти на якісь перемовини? Чи справді там ситуація стосовно потенційного використання ядерної зброї змінюється в сторону того, що, скажімо так, вони стають на якийсь крок ближчими до ухвалення такого непростого рішення для історії всього людства, на жаль. Їм абсолютно начхати на історію людства. Якби російське керівництво різних часів думало про історію людства, можливо, воно себе так не вело агресивно. Їм абсолютно начхати, вони думають тільки про власні амбіції. Що стосується можливості і застосування ядерної зброї, знов-таки ж, це, знаєте,
з того принципу, а слабо на слабо беруть. Знаєте, як то пітерська шпана в підворотні ловила маленького Володю Путіна, щобала в нього гроші, і так воно в нього інформаційно під свідомості відклалося. Чому? Тому що фахівці певних категорій, що стосуються ядерної зброї, розуміють, що спроможності Росії по кількості ядерної зброї, яка вона може використовуватися, щорічно зменшується. Бо зброя має такий основний принцип, що старіння. Так, вони намагаються вирішувати певне питання, але все одно щорічно кількість ядерної зброї, що знаходиться на бойовому чергуванні, зменшується. Тому це знов-таки ж інформаційна провокація. Для України, вже нас настільки залякали, вже намагалися залякати, що мало кого зараз з українців взагалі, мабуть, це злякає, і вони абсолютно так, знаєте, філософськи до цього відносяться. Ядерна зброя, то ядерна зброя, але все одно ми будемо воювати. Все одно ми будемо палити ту кацапію мин і боротися до того моменту, поки від Москви не залишиться жодного попілу.